Христос воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри, ось минає уже 119-й тиждень Великої війни. Хоч війна йде уже більше 10 років, але ці тижні повномасштабного російського вторгнення собою являють певну кульмінацію цього найбільшого збройного протистояння у Європі і теж у світі після закінчення Другої світової війни. Знову цей тиждень був позначений різким загостренням і так непростої ситуації на фронті. Російський окупант намагається за всяку ціну прорвати українську оборону, розширити театр бойових дій. Але ми бачимо, що йому цього не вдалося і не вдасться. Ми дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі, що ворог не зміг захопити нових міст і сіл України попри всі свої потужні надзусилля. Зокрема, цього тижня ми всі вболівали і молилися за наш багатостраждальний, але героїчний Харків. Харків'яни майже не знають часу без виття повітряних тривог, сирен, які звіщають про небезпеку з повітря. В цих днях, окрім нищення, систематичного нищення міської інфраструктури, ворог починає навмисно бити по скупченнях мирного населення, по зонах відпочинку. 23 травня була знищена одна із найбільших друкарень міста Харкова. Незважаючи на цю трагедію, наша церква служить своєму народові. В Харкові і в Одесі, в Києві і в Запоріжжі, в Кривому Розі і Дніпрі ми годуємо голодних, приймаємо біженців, потішаємо засмучених. Завдяки Божій силі, яка сьогодні діє і виявляється у тілі України, є секретом нашої стійкості, ми можемо сьогодні знову усім вам сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. В Мюнхені відбулася 8-ма 79-та сесія постійного синоду Української греко-католицької церкви. Участь у засіданнях взяли члени постійного синоду, владики Борис Гудзяк, Володимир Ющак, Йосифат Мушич і Богдан Дзюрах. Очолив засідання отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав. Секретарем синоду був владика Андрій Хім'як. До слова, саме цими днями апостольський екзархат Німеччини та Скандинавії відзначає 65-річчя проголошення. Під час синоду відбулися робочі засідання, дипломатичні зустрічі і спілкування з українцями в Німеччині. А зараз детальніше про ці події. Єпископи постійного синоду Української греко-католицької церкви відвідали міську ратушу Мюнхена. Під час відвідин отець глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав був записаний до Золотої книги міста. Цей акт символізує визнання значного внеску ГКЦ в життя Мюнхена та нерозривний зв'язок між Україною та Німеччиною, особливо під час війни. Глава ОГКЦ підкреслив, що Мюнхен відіграв важливу роль у допомозі Україні, надавши гуманітарну допомогу, притулок біженцям та духовну підтримку. Мерії Мюнхена, владики постійного синоду, подарували ікону Богородиці, яка виготовлена з ящика з-під набоїв. Владики постійного синоду ОГКЦ відвідали в Мюнхені Український вільний університет, де зустрілися з ректоратом, викладачами і студентами. Блаженніший Святослав подякував ректорові та викладачам за їхнє служіння і закликав допомагати українській громаді за кордоном бути сумлінням європейців, щоб українське слово було почути. Відбулася зустріч постійного синоду Української греко-католицької церкви з громадськими та волонтерськими організаціями Баварії та Німеччини. На зустріч прибули представники 27 організацій з усіх куточків країни. Блаженніший Святослав розповів, що напередодні візиту до Німеччини відвідав зранений південь України. Предстоятель запевнив, що Українська греко-католицька церква передає допомогу від присутніх на зустрічі організацій потребуючим людям в Україні, адже саме церква кожного дня доторкає ран України. Владики постійного синоду Української греко-католицької церкви зустрілися з архієпископом Мюнхена і Фрайзинга, кардиналом Рейнгардом Марксом. Під час зустрічі з німецьким кардиналом владики ОГКЦ порушили тему війни в Україні та її вплив на душпастерську діяльність церкви. Окремо владики постійного синоду подякували кардиналові Марксу за підтримку України та рішучий засуд повномасштабного російського вторгнення. І до інших новин.
Дві групи тернопільських капеланів здійснили духовну місію в зону бойових дій. Подорож розпочалася з освячення транспорту для Збройних сил України на території Тернопільської духовної семінарії, яку здійснили архієпископ Василь Семенюк та єпископ-помічник Володимир Фірман. Капелани за тиждень подолали понад 1500 кілометрів по лінії фронту, аби відвідати військових, підтримати їх на дусі і уділити їм святі таїнства, сповіді та причастя. Священики перебували в місцях дислокації військових підрозділів Херсонщини, Запоріжжя, на Донеччині та Харківщині. Завдяки жертводавцям архієпархії були передані 2 евакуаційні автомобілі й інші засоби для полегшення захисту української землі. По Харкові росіяни випустили 15 російських ракет, вдарили по обласному центру і місту Люботин. 7 загиблих, понад 20 поранених. Одна з ракет влучила у друкарню книжкового видавництва «Віват». Також війська Росії поцілили на Харківщині в цивільну залізничну інфраструктуру. Цього тижня у житті нашої церкви, яка є глобальною церквою, відбувався ще один дуже важливий елемент нашого життя і служіння. Сьогодні в центрі уваги нашої церкви була Німеччина, велика українська громада і наш апостольський екзархат для українців в Німеччині і країнах Скандинавії. Якраз цієї неділі ця наша історична, дієва, дуже активна громада святкувала 65 років заснування цієї структури з єпископським осідком у Мюнхені для наших вірних на тих теренах. Ми в гроні владик постійного синоду відбули чергову сесію нашого постійного синоду в Мюнхені. І, очевидно, не тільки розглядаючи різні аспекти життя церкви як в Україні, так і в світі, ми здійснювали. Але ми використали присутність нашого синоду для того, щоб поспілкуватися, зокрема, з 4 категоріями осіб. Очевидно, найперше ми хотіли відвідати нашу громаду, наших людей. І ми вдячні, що українська громада з усієї Німеччини з'їхалася для зустрічі з нами. І ми, слухаючи один одного, робили все для того, щоб згуртуватися разом і служити для України. Бути добрими амбасадорами, адвокатами української справи перед громадянським суспільством і перед органами державної влади Німеччини. Особливо для нас було важливо спілкуватися із німецькими державними мужами. Ми мали можливість відвідати як владу міста Мюнхена, столиці Баварії, міста, що є осідком українського єпископа в Німеччині, як також із владою цієї федеральної землі. Ми мали нагоду відвідати державний секретаріат Баварії, дуже важливої німецької землі, яка дуже багато помагала і помагає Україні і впливає на загальнодержавну політику Німеччини по відношенню до України. Відразу, від початку війни, Баварія виділила 5 мільйонів євро невідкладної допомоги для України. Сьогодні в Німеччині є 1 200 000 українських біженців, а тільки Баварія прийняла близько 200 000. Ми сьогодні, зустрічаючись з політиками, державними мужами, найперше хотіли подякувати народові Німеччини за солідарність з Україною. 60% німців вважають, що їхня держава, їхня влада замало помагає Україні. Ми відчули велику прихильність, велику солідарність з нашим народом. 70% українських біженців сьогодні живуть в родинах німецьких, які щедро відкрили перед ними свої серця. Ми намагалися бути голосом тих українців, яким, можливо, в Німеччині є найтяжче. Ми говорили про гасло нашого душпастерства мігрантів, яке каже: інтеграція – так, асиміляція – ні. Ще одним таким важливим напрямком наших зустрічей – це був діалог із місцевою
Римо-католицькою церквою, яка є великим таким середовищем підтримки і солідарності з церквою в Україні. Єпископи з різних частин Німеччини спеціально приїхали до Мюнхена для зустрічі із владиками постійного синоду. І всі вони нас запевнили, що від України в Німеччині ніхто не змучується. Якби російська пропаганда не хотіла змінити прихильність цього народу до нашого багатостраждального українського люду. І очевидно, що ми особливу увагу хотіли присвятити душпастерству нашої церкви тут, у Німеччині. Сьогодні на тих теренах ми маємо 53 священники, які дуже активно працюють, 107 парафій і пастирських осередків. Але від усіх людей ми почули велике прохання, що цей екзархат потрібно розвивати. «Дайте нам священників», – просили нас люди. «Будуємо українські церкви», – одним голосом промовляла українська громада. Отож, відвідуючи цей екзархат, дбаючи про розвиток нашої церкви на цих теренах, ми справді можемо сказати: «Боже, дякуємо Тобі! Дякуємо Тобі за наших владик, наших священників, монахів, монахинь, активних мирян, які навіть тут, на цих теренах, служать Богові, українській церкві, українському народові і українській державі». Нехай Господь Бог благословить усіх друзів України в Німеччині. Ми відчуваємо, що тих друзів стає і буде ставати щораз то більше. Німеччина, як локомотив Європи, сьогодні буде все робити для того, щоб перемога України на всіх фронтах прийшла, наступила якнайшвидше. Боже, благослови Україну. Благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, потіш засмучених, зціли зранених і терплячих. Визволи полонених. Поможи віднайти зниклих безвісти. Боже, благослови Україну, а через неї Європу і світ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!